Вже минув рік, відколи Черкаський драматичний театр палав у вогні, пожежа знищила глядацьку залу, дах, стіни та сцену. Цілий рік храм Мельпомени пустував без акторів, глядачів та ремонтників. Адже роботи з реконструкції будівлі не почали й дотепер, хоча кошти вже кілька разів намагалися виділити і держава, і місцева влада. Чому ж черкаські театрали залишилися віч-навіч зі своєю трагедією, розкажуть наші журналісти. Ще рік тому ця будівля приймала всеукраїнські та закордонні театральні трупи. Зараз тут лише стіни обпалені вогнем, потрощені вітром та залиті дощем. Від часу сумнозвісної пожежі у Черкаському драматичному театрі мало що змінилося. Про бувалу славу тут нагадують, хіба що банер «Театр живий», вивіска на вході та, власне, актори, які відчайдушно боролися за відродження їхньої театральної домівки. Своїми силами вони знімали іронічні ролики. Зима? Ні. Вам холодно? Ні, що у мене зі своїм дахом? Записували дешевні пісні. Врятуйте театр! Кричати я мушу! Вирощували соняшники у глядацькій залі. Ось дивіться, як кажуть ті, хто займається магією, фокусами, вуаля! Слухайте, це фантастика. Та навіть танцювали після дощу у калюжах. Щоб показати, що ми є, але є проблема, і ми просимо всіх долучитися до вирішення цієї проблеми. Та ці креативні акції грошей не принесли. І лише до роковин трагедії чиновники із потрібних 143 мільйонів гривень назбирали лише 16. 10.1 – це фонд державного регіонального розвитку. Да, технологічний процес, повірте, непростий. И просить деньги и находить эти деньги достаточно непросто. За ці кошти у театрі до Нового року планують зробити новий дах. Це буде відновлена кирпична кладка, тобто кирпич 119 кубів буде положений. І первочерні ці роботи також буде зроблено залиття армопоясу. І потім вже будемо монтувати кришу. Свої корективи до проекту внесуть і театрали, бо хочуть оновлену залу зробити сучасною та універсальною. У театрі старту ремонтних робіт раді, але запевняють, і надалі активно контролюватимуть, аби справа на цьому не загальмувала. Паралельно ми будемо зустрічатися з проєктантами, і сьогодні вже потрібно говорити о проєкті зрительного залу, проєкті сцени, для того, щоб вже коли підійде фінансування, можна було одразу починати ці роботи. Іншу частину фінансів шукатимуть знову у місцевих та державному бюджетах. Чиновники вже планують скоротити кошторис на 20% за рахунок будматеріалів українських виробників. І обіцяють, оновлений храм Мельпомени відкриють вже через рік. Театрали ж сподіваються, довше поневірятися по чужих стенах їм не доведеться. Яна Федоровська, Віка, новини.